Ну, що, дивися, от Береза, от, знаєш, ти правильно почав, фігово закінчив. Ти коли казав, що зелені нас ніколи не підводять, вони завжди дають привід для хороших новин. Але разом з тими хорошими новинами залишається оцей присмак, знаєш, бо якщо воно виглядає як лайно, звучить як лайно, то воно, напевно, і є по своїй суті лайно. Але давайте... А якщо його запакували в коробку цукерок? Ну от, я ж тобі кажу, але ти все одно відкриваєш, все одно смердить. Ну, але тепер, якщо ми говоримо зараз про президента, то давай ми так, ці жарти в сторону, а тепер давай серйозно. Дивися, чи відповідає? Так, відповідає. 60% громадян України на сьогоднішній день довіряють президенту. У тебе ще є якісь сумніви? От ти не відповідаєш, я не відповідаю. Розумієш? От і все. Тому, коли я розумію, що рівень довіри там і так далі, знаєш, я вже колись жартував, то Вітя Бубаренко, це його улюблений жарт, каже, Маруся довіряє Васі, Петру, Миколі, а замуж виходить чогось за Сергія. Розумієш? Тому це зрозуміло, що, але ще раз наголошую, люди, по-перше, їм дуже важко визнати свої помилки, особливо тим, хто обдурений. Далі, в нас же ж є таке поняття Зеленський, а є поняття інституція. Чи відповідає інституція, а саме президент, тому всьому, що від нього очікують сьогодні? От сама інституція. Інституція працює. Зовнішньою політикою займається. По всьому світові їздить, гроші збирає. Оплески наші з тобою, оплески забирає. Що я кажу наші з тобою, бо я би не зміг би так зібрати оплески з трибуни ООН, як збирав Зеленський, наприклад. Розумієш? Ну, от в нього є це харизма, артистизм і так далі. Тобто, але чи це міняє суть проблем в країні? Ні, не міняє, проблеми залишаються. Надходження додаткових коштів в країну роздається на популізм і оцей от формування оцього рівня. Які додаткові кошти? Сьогодні Гетманцев з трибуни Верховної Ради, і це ж, ну, десь, це голова податкового комітету. Тож це не якийсь там окремий чорт, хоча це не заважає йому залишатися чортом, але ще офіційний чорт. І він каже, що Україна знаходиться на грані фінансової кризи і може повторити долю УНР. Це голова податкового комітету Верховної Ради. Він каже, що грошей немає. Більше того, Україна, влада України не виконала 14 індикаторів в 25-му році по програмі Ukraine Facility, із-за чого недоотримала 3,9 мільярда в минулому році. А в першому кварталі не було виконано взагалі жодного індикатора, всі 5 провалені. І зараз у підсумку грошей не буде, Всесвітній банк не дає 3,3 мільярди, якщо не будуть прийняті найближчим часом до кінця цього місяця 4 закони, вірогідність їх прийняття дорівнюється близько нуля. І зараз на межі зриву навіть кредит з ЄС на 90 мільярдів і меморандум з МВФ. І це вже не тільки тому, що Орбан блокує, а тому, що Україна нічого не виконує з обіцянок, які взяв на себе, нагадаю, Володимир Олександрович Зеленський, поставленим їм на позицію зі стюардеси переведення в прем'єр-міністри Свериденко, голова Нацбанку Пишний і міністр фінансів Марченко. Саме вони підписували меморандум з МВФ. То про які гроші ти ще зараз розповідаєш? Ну, дивися, друже, там, по-перше, наскільки я пам'ятаю, цей меморандум підписував Шмигаль, а Свериденко вже успокоював. Свериденко. Ну, можливо, окей. Тут зараз питання не то, ми говоримо прем'єр-міністр України, так скажемо. Ну, але я тобі ще раз, ти кажеш, от гроші, про які ти гроші говориш, до сьогоднішнього дня ж були. Розумієш? Тобто, тут на сьогоднішній день нам треба просто-напросто чітко поставити, знаєш, дефініції. Президент працює, він є, він не втік. Зеленський працює, він є, краще б, можливо, втік, але не втік. От ця його вимога українців якраз, напевно, найвища. Під час війни не втік, це вже все, Героя України можна дати. Коротше, ми зараз зайшли трошки з тобою в економіку, але я що хочу сказати. На сьогоднішній день зелена команда кожен день продукує якісь речі. Вони завжди продукують якісь новини. Там Зеленський доручив Мотовиловцю розпрацювати на 3 роки програму дій парламенту, який, в принципі, в парламент вже і не ходить. Але, з другої сторони, вони вчора голоснули,
Ти бачив, як голоси ж були? Були. Я розумію, що і опозиція до деяких законодавчих актів. Конституційна більшість була, я тобі більшість. Але дивись, ми з Євгеном Магдою проговорювали це в ефірі, що зараз депутати проявляють свою суб'єктність, то чого давно не було. Вони демонстративно підтримують закони, які не урядові, не президентські, а урядові закони ігнорують через те, що фактично їх з ними не консультуються, їх не ставлять взагалі до уваги. Вони фактично зараз бойкотують уряд із Зеленського, які поклали на депутатів свій, в общем, поклали. Дивися, в тому то весь прикол. І тут, знаєш, зараз почну хвалити депутатів за те, що в них зарплата, за те, що вони собі зробили зарплату $6,5 тисяч разом з надбавками, з усією фігньою, я колись рахував. От, і тепер вони можуть покласти на Зеленського і на уряд і проявити свою суб'єктність. Бо раніше вони залежали від конвертів, конверти перестали надходити. От, превентивність роботи, як я кажу, переляк в стінах парламенту, коли якийсь колега до тебе приходить з документами якимись, папочкою, то вони бояться брати, а вдруг там це стукач від НАБУ і приніс якусь там хабара. От. Тому це все дійсно починає працювати. Але я перепрошую, а хто дозволив себе поставити раком? Це не ті самі депутати? Так. Вони ж під оплески, вони ж перший рік, цей генератор, шалений принтер законів, вони ж накліпали все, що хочеш, розумієш? І сьогодні вони, хочуть проявити свою суб'єктність. А я тобі скажу, їхня суб'єктність закінчиться доповідними записками Служби безпеки України. Принагідно хочу привітати тих, що професіонали, вчора в них було. Так от ця суб'єктність закінчується службовими записками СБУ і десь приблизно такою самою кількістю службових записок з НАБУ, якщо ті захочуть показати. От і все. Тому на сьогоднішній день, як би ми тут не танцювали би і так далі, суб'єктність їхня якраз таки під контролем. І коли Зеленський каже, що в нього все під контролем, то він же ж не бреше. Це, напевно, єдиний момент, коли можна віддати належне президенту, що в нього дійсно все під контролем і він не збрехав. Хоча, з другої сторони, це не в парламентсько-президентській республіці має звучати під оплески така фраза. В парламентсько-президентській республіці якраз таки трішечки має бути навпаки. Уряд підзвітний парламенту, ходить проситися в парламент. І на сьогоднішній день, множачи на 0 уряд Свириденко, це ж не тільки про фінансову сторону і про бардак в країні. Депутати ж розуміють, що їх почали всі робити крайніми. Бо Свириденко чим займається? Коротше, коли їй треба, щоб проголосували якусь шляпу, якісь там умовно, ще якусь там фігню, яка потім дасть можливість кешбеком підвищити рейтинг Зеленського, вона ж приходить до Зеленського і починає розповідати, які ті депутати козли. Розумієш? І він такий виходить, каже, депутати козли, і їх починають просто нагибати. А сьогодні вони вирішили сказати, ні, ми не козли, козли не ми. І от і вся історія. Я так на це дивлюсь. Але ти знаєш, Володимир Олександрович, як в класичному циклі «Зоряні війни» Лукаса, пам'ятаєш, імперія наносить удар у відповідь, вирішив так само поступити. Так, він не імператор Палпатін, але дуже хотів би їм стати. Тут от такий пасаж в його бік. До речі, Палпатін там не дуже світла особистість, хоча й могутня на території своєї імперії. Хоча все одно програє чесним і порядним джедаям, які на боці світу. Так і відбудеться.